12 робіт, з яких ми пропустили до перегляду глядачам, до перегляду журі, тільки 7. 7 робіт. Насправді, що є цікавим цього року, роботи різні. Тобто тут є і робота «Шлях до мети» про маленького рівнянина, котрий займається спортом, прагне, в нього мета стоїть олімпійське золото. Тут є і робота «Рівне крізь призму часу». Прекрасна робота. В принципі, ми задоволені з того, що відбувається цей фестиваль. Ми задоволені з того, що ми вручимо такий планшет за перше місце.